Самокати – одна з найбільш дратівливих речей у місті. Їх кидають посеред тротуару, вони лякають пішоходів, через них стаються аварії. Але водночас вони розвантажують громадський транспорт і не шкодять екології. А ще багато хто скаже, що це дуже зручно. То самокат – це суцільне зло чи просто транспорт, для якого ми не створили нормальних правил? А якщо створимо, чи стане краще? І якими взагалі ці правила мають бути? Пояснюємо. За 2025 рік в Україні сталося понад 800 ДТП за участю електротранспорту. Більшість з них завершились травмами, але є і серйозніші випадки. А ще самокати буквально лякають пішоходів. Цей вид транспорту тихий, швидкий і часто з'являється буквально нізвідки. Його можна не почути, тим більше, що зараз багато людей ходять в навушниках. І тут раптом він вистрибує буквально з-за плеча на вузькій вулиці або кидається тобі під ноги на виході з магазину. Особливо неприємним такий експірієнс може бути для людей з інвалідністю, літніх людей, батьків з дитячими візочками. Наступна причина роздратування – хаотичне паркування. На тротуарах самокати часто виглядають як безлад. І це ще добре, якщо стоять десь збоку купкою. Іноді ж можуть валятися під ногами або на клумбах. Хоча за дослідженнями більшість із них не заважають проходу. Та саме ті кілька поганих випадків запам'ятовуються найсильніше. Звісно, є багато іншого, що псує картину міста, крім самокатів. Це і погано припарковані машини, і пандуси, якими нереально скористатися, переповнені сміттєві баки, і розбиті тротуари, і хаотична забудова. Але повертаючись до самокатів, основна проблема все-таки в іншому. Ми почали ними користуватися без відповідних правил дорожнього руху. Тобто, грубо кажучи, ніхто точно не знає, як правильно ними їздити і де саме – по дорогах, тротуарах чи велодоріжках. Так, ще в 2019-му в Києві водій електросамоката виїхав на пішохідний перехід і зіткнувся з авто. Його визнали винним у порушенні правил дорожнього руху, фактично розглядаючи самокат як транспортний засіб. Хоча на той момент це прямо не було визначено в правилах. І взагалі до відповідного закону ще було цілих 4 роки. В нас вже є і рекомендації, і якісь напрацювання, і приблизне уявлення, як все це має бути. Навіть вже є закони у цьому напрямку. Але в реальності залишається те, про що ми казали на початку. Десь на вулиці пішохода підрізає самокат, а його водій наполягає, що їде там, де дозволено. Та будьмо чесними, це не лише наша проблема. Парламентський комітет Британії у 2020-му прямо називав самокати ризиком вуличного захаращення для пішоходів з інвалідністю. У міжнародному опитуванні 5 країн 20-30% райдерів регулярно їздять тротуарами навіть там, де це заборонено. В основному через те, що бояться машин. Є й інший парадокс. Так, самокат майже не шумить, як інший транспорт, але створює такий собі поведінковий шум. Усі ці сигнальні дзвінки, нічні покатушки туристів, скупчення біля барів і готелів формують відчуття безладу, особливо в історичних центрах міст. У підсумку головний конфлікт виглядає так, що самокат зручний для користувача, але не завжди так само зручний для міста. Але справа не в самих самокатах, а в тому, як регулюють їхнє використання. І тут виникає логічне запитання: якщо з ними стільки проблем, чому вони взагалі стали такими популярними? Сучасний бум електросамокатів розпочався у 2010-х. Цей вид транспорту зробили популярним літій-іонні акумулятори, завдяки яким він міг залишатися екологічним. У 2017-му американські компанії Bird і Lime представили електричні самокати без док-станції, тобто спеціального місця для паркування і зарядки. А вже за рік вони були в понад сотні американських міст. Буквально за 2 роки самокати перетнули океан з Америки в Європу. Серед перших європейських міст, де запустили цей урбан-тех-тренд, були Париж, Берлін, Відень, Цюрих. До американських сервісів додались і місцеві конкуренти. Захопивши Європу, самокати попрямували в Ізраїль, Сингапур, Латинську Америку, Австралію. А десь у 2020-му дістались і до нас. Приблизно 3 роки знадобилось, щоб модель стала глобальною. Якщо коротко пройтись по найбільш самокатним містам світу, то один з абсолютних світових лідерів – американський Сіетл.
У 2025-му лише одна компанія Lime мала тут близько 7 тисяч стоячих і 3 тисяч сидячих самокатів. Лідером Європи за кількістю поїздок на електросамокатах у 2023-му став Берлін. Адже у великому перевантаженому місті такий вид транспорту видається особливо зручним. Загалом самокати дуже популярні в Брюсселі, Гамбурзі, Гельсінкі, Вашингтоні, Лос-Анджелесі, Денвері. Дослідження 2021 року каже, що до 2030-го світовий ринок електроскутерів буде оцінюватися в 300-500 мільярдів доларів. Повноцінний запуск прокату самокатів в Києві відбувся в серпні 2020 року, як ми вже казали, під час пандемії. Першим був сервіс Bolt, вже знайомий нам як таксі. Далі паралельно почали заходити Ківі та інші оператори. В Одесі в березні 2020-го стартував сервіс Ківі, а десь через рік в місто зайшов Bolt. Тоді ж він запустив прокат у Львові, а потім і в Харкові. Домовленості щодо правил ніби як були з самого початку. Наприклад, Київ з операторами разом визначили обмеження швидкості до 20 км за годину, а в пішохідних зонах – 14 км за годину. А ще домовились про правила поведінки та загалом співпрацю з містом. Але це більше була така собі джентльменська угода, без прописаної системи штрафів для компаній, контролю за паркуванням та реального впливу на операторів. А перші самокати в місті взагалі з'явились без дозволу. У 2020-му навіть був конфлікт між оператором самокатів та мерією. КМДА хотіла їх заборонити, бо дійсно не було правил користування синхронізованих хоча б з ПДР. Але відтоді і досі місто не пішло на жорсткі кроки, а кількість фірм, що пропонують оренду, лише зросла. У Львові ситуація виглядала трохи краще. Там основою співпраці між містом і операторами самокатів став підписаний меморандум. Пізніше його зробили більш жорстким. Максимальну швидкість прокатних самокатів обмежили до 20 км за годину, а в парках, скверах і пішохідних зонах вона ще менше – до 15 км за годину. У цих же зонах заборонили залишати самокати. У центрі міста та біля залізничного вокзалу визначили 79 спеціальних місць, де самокати можуть стояти і звідки починається їх використання. Ці точки мають бути промарковані, а компанії платять місту за їх використання. Також з'явилися вимоги до самих самокатів. Біле світло спереду, червоне світло ззаду, сигнал стоп, світловідбивачі. Крім цього, рекомендують, щоб кожен самокат мав унікальний номер і спідометр. Операторам рекомендують страхувати користувачів, щоб у разі травми або пошкодження чужого майна були покриті витрати. Також компанії повинні передавати місту дані про поїздки. Це потрібно, щоб аналізувати, як самокати впливають на транспорт і краще планувати розвиток міста. Спеціальні місця для розміщення і обслуговування самокатів позначені на електронній карті. Тобто якась система для самокатів таки існує. Чому ж ми сказали, що для них немає правил? Лише в 2023-му в Україні прийняли закон, який визнав електросамокати транспортними засобами та ввів поняття «легкий персональний електротранспорт». І нарешті самокати визнали учасниками дорожнього руху. Втім, ми досі не маємо окремого повноцінного закону про самокати. Зараз правила представляють собою суміш ПДР, роз'яснень поліції, локальних рішень міст. У правилах дорожнього руху про самокати все ще немає ані слова, тому висновки щодо них роблять за аналогією до вимог для велосипедів. Так, наприклад, ще у 2021-му в Запоріжжі суд визнав електросамокат транспортним засобом і покарав водія, який збив людину. Йому призначили покарання у вигляді позбавлення волі і звільнили від його відбування з іспитовим терміном 1 рік. Але цікаво, що це було фактично до закону, який визначав самокати транспортними засобами. Якщо все це звести докупи, то станом на зараз маємо такі узагальнені вимоги для власників чи водіїв прокатних електросамокатів. Рухатися слід велосипедними доріжками або правим краєм дороги, якщо вони відсутні, а їздити по проїжджій частині дозволено з 14 років. Максимальна дозволена швидкість у місті – до 25 км за годину. Заборонено керувати самокатом в стані сп'яніння, алкогольного або наркотичного. Штраф за це від 17 до 34 тисяч гривень. Самокат призначено лише для однієї людини.
На самокаті обов'язково повинні бути встановлені передні і задні габарити. Світловідбиваючі елементи рекомендовані. Шоломи в нас не обов'язкові, але бажані для безпеки. За порушення ПДР штраф від 340 до 680 гривень, а за ДТП з травмами можливе стягнення матеріальної та моральної шкоди, а також реальний термін ув'язнення. У 2024-му у Львові суд оштрафував водія самоката, якого ж самого і збила машина. Це відбулось на пішохідному переході, який, згідно з правилами, треба перетинати пішки, а не їхати самокатом. Штраф назначили за залишення місця ДТП. А в травні 2025-го Івано-Франківський міський суд визнав винним водія авто, який не пропустив самокат, спричинив ДТП із травмуванням дитини та залишив місце пригоди. Тобто тут самокат був повноцінним учасником руху. У жовтні 2025-го повідомляли, що вже є законопроєкт, який має врегулювати використання персонального електротранспорту в Україні. Документ визнає електросамокати, моноколеса та сігвеї повноцінними учасниками дорожнього руху, забороняє їм рух тротуарами та вводить окремий дорожній знак. Та попри це все, вони дійсно популярні і зручні. Можливо, для багатьох оренда самокату і досі виглядає як якесь супертехнологічне майбутнє. Стоїть собі самокат на вулиці, і всі бажаючі можуть ним скористатись, а потім залишити десь зовсім в іншому районі. В принципі, так це і працює. Користувач за допомогою застосунку на телефоні знаходить самокат, сканує QR-код, оплачує розблокування і їде. Оплата рахується автоматично за подолану відстань і теж відбувається через застосунок. Прибувши на місце, самокат треба залишити у дозволеній зоні. Хоча цей пункт користувачі часто зневажають і ставлять транспорт просто посеред вулиці. В середньому у світі розблокування самоката коштує приблизно до 1 євро, а хвилина використання десь від 10 до 30 євроцентів. В Україні станом на сезон 2025-26 фіксована плата за розблокування переважно складала 9 гривень, а хвилини поїздки від 3,5 до 3,8 гривні. Крім цих оплат, самокатні компанії можуть ще заробляти на розміщених на транспорті рекламах. Але є, звісно, і видатки. Розставляти самокати у відповідних локаціях, заряджати їх через працівників чи підрядників, ремонтувати, балансувати мотор колеса і так далі. Хоча перша хвиля популярності самокатів прийшлася ще на доковідні часи, пандемія цей бум різко прискорила і закріпила. Адже їхати громадським транспортом було небезпечно, якщо взагалі дозволено. А самокат, зокрема, фактично виключав будь-який контакт з людьми. Хіба що варто було побризкати ручки антисептиком. Таким чином, у 2020-му використання громадського транспорту у світі впало на 50, а подекуди й на 90%. Під час перших, більш жорстких локдаунів рекомендували без потреби взагалі ніде не виходити, тож і самокатами користувалися менше. Але потім в багатьох містах люди свідомо почали переходити на велосипеди та самокати. Додатково в світі актуалізувався запит на зелену мобільність і зменшення викидів вуглекислого газу. Тож самокати ще й стали частиною екотренду. Більшість досліджень кажуть, що 30-60% поїздок на самокатах замінили короткі піші маршрути до 5 кілометрів. Тобто люди почали їхати самокатом там, де раніше просто йшли від 10 до 60 хвилин. Наприклад, до центру міста, між офісами, до роботи на такій відстані, що пішки трохи задалеко, а машиною незручно через затори, односторонні рухи, погано продумані розв'язки. Не можна сказати, що самокати цілком замінили громадський транспорт чи таксі, але ними часто під'їжджають так звану останню милю, той відтинок від зупинки транспорту додому. Головний бенефіт самокатів зараз – це економія часу. Вони швидші за пішу ходу і часто виграють в авто в умовах заторів і пошуку місця для парковки. Ну і потенційно екологічніші, менше викидів, менше навантаження на місто. Але хто взагалі ними користується? Якщо спробувати намалювати портрет типового користувача самокату, вийде приблизно таке.
Люди 18-35 років, студенти, офісні працівники, представники креативних індустрій, фрилансери. Ті, хто звикли покладатись на швидкі і зручні сучасні сервіси в смартфонах. Зазвичай це мешканці центру міста або прилеглих районів. Вони не обов'язково їздять самокатами щодня, це може бути пару разів на тиждень і часто спонтанно. Коли поспішають, пішки йти далеко, а таксі здається дорогим. Одна з головних зручностей, що таку поїздку не треба якось планувати заздалегідь. Звісно, це ще й повинно хоч трішки подобатись. Інакше поїздка перетвориться на суцільний стрес, а це може спровокувати аварійну ситуацію. Наскільки класною буде поїздка, сильно залежить від міста. Тут треба, щоб зійшлися 4 вирішальні аспекти: безпека, якість доріг, паркування і те, наскільки самокати інтегровані з громадським транспортом. У великих містах самокати стають класною опцією для туристів. Те, що пішки займає цілий день, на самокаті можна встигнути за кілька годин. Побачити не тільки центр, а й віддалені райони, парки, мурали, локальні місця. І робити це навіть вночі, коли громадський транспорт вже не працює. А ще сьогодні, коли ціни на пальне ростуть ледь не кожен тиждень, електросамокати виглядають ще більш вдалою альтернативою, як мінімум для коротких щоденних поїздок. Отже, самокати – це популярно, екологічно, дешево і добре для міста, але за умови, що користування ними регулюється. Як це відбувається в Україні, не дуже добре, ми вже розповіли. А як тоді дають з цим раду в світі? У більшості європейських країн правила щодо самокатів досить схожі. Швидкість не повинна перевищувати 20-25 км за годину, а їхати дозволено переважно на велодоріжках або дорогах і ніяких тротуарів. Шолом зазвичай лише рекомендують, але не зобов'язують. У містах США є геофенсинг, тобто розумні обмеження. Самокат через GPS розуміє, де він знаходиться, і автоматично реагує. Наприклад, вимикається в забороненій зоні, знижує швидкість там, де потрібно, а завершити поїздку можна лише в дозволених місцях. Виходить, що місто ніби як керує самокатами дистанційно. У Мюнхені геофенсинг застосовують поруч із обов'язковими зонами паркування. У Лондоні теж є так звані цифрові бар'єри у вигляді автоматичного обмеження швидкості та чіткого розмежування зон, де можна, а де не можна їздити самокатом. А в Осло маємо поєднання геофенсингу і обмеження кількості самокатів у місті. У Нідерландах, до речі, на користування електросамокатом треба отримувати права, як на мопед. Штрафи за порушення, залежно від країни, коливаються від десятків до 1000 євро. До того ж карають як користувачів, так і компанії. У багатьох містах створюють спеціальні зони для паркування самокатів. Без них завершити поїздку просто не вийде. Також потрібно зробити фото залишеного самокату, яке перевіряє система. Якщо самокат стоїть неправильно і компанія вчасно його не прибрала, може прилетіти штраф, а користувачу можуть заблокувати аккаунт. У Марселі з компанії стягують 25 євро за кожен неправильно залишений самокат, а в американському Лонг-Біч станом на 2025 теж передбачено штраф за кожен припаркований у забороненій зоні самокат. До речі, компанія ще має платити $100 за кожен евакуйований самокат та $25 на день за зберігання його на штрафмайданчику. Усі ці заходи мають на меті зменшити хаотичне паркування і змістити концентрацію самокатів у визначені для цього місця. Взагалі, для того, щоб працювати, самокатні сервіси мають отримати відповідні ліцензії, а також погодити правила роботи, ділитися даними з містом і страхувати відповідальність. В європейських містах це міська операційна ліцензія Core Permit, яка видається муніципалітетом. Крім того, є дата-шерінг ліцензія. Місто вимагає у компаній доступ до GPS-даних, інтеграцію з міськими системами. Ну і, звісно, обов'язкове страхування. Компанія повинна мати цивільну відповідальність та гарантувати покриття для шкоди пішоходам. Відповідно до вимог щодо сертифікації техніки, самокати повинні відповідати стандарту EN 17128, який включає гальма, світло, безпеку батареї. Тобто самокат стає таким чином частиною міської системи, яка потребує чітких правил, а не просто гаджетом, яким кожен користується як захоче. Але, звісно, в тій же Європі теж зіштовхувались, так би мовити, самокатними проблемами.
Перед тим, як прийти до чітких і зрозумілих правил, була і критика, і протести, і непопулярні рішення. Щоб користування самокатами не перетворилось на хаос, в багатьох європейських містах заборонили або встановили контроль паркування, ліміти на кількість самокатів, нічні обмеження, витіснення з історичних центрів. На початку 2020-х в Осло, Стокгольмі, Копенгагені на критиці самокатів зосередились не лише звичайні мешканці, а й організації людей із порушеннями зору та маломобільних груп. У 2023-му в Парижі взагалі заборонили використання електросамокатів. Таке рішення прийняли через високий рівень небезпеки, велику кількість аварій, травматизм пішоходів та хаотичне паркування, що заважало руху на тротуарах. На міському референдумі понад 90% мешканців проголосували проти їх використання. У Мадриді не було референдумів, але в 2025-му місто різко регламентувало правила використання самокатів в центрі, частину з них взагалі звідти прибрали. В Україні в 2024-му на сайті Київської міської ради теж з'явилася електронна петиція про заборону прокату електросамокатів у столиці. Однак вона не набрала необхідної кількості голосів. Як бачимо, електросамокати з якоїсь випадкової історії стали відповіддю на цілком реальні проблеми міста. Це і затори, і нестача паркомісць, в нашому випадку не завжди зручний громадський транспорт, брак часу, але одночасно принесли інші проблеми. Та все ж не варто обмежувати це питання лише тим, добро самокати чи зло. Це дзеркало того, наскільки місто вміє керувати новими речами. Коли з'являються, хай і не одразу, чіткі правила, інфраструктура і реальні штрафи, самокати працюють нормально і справді розвантажують транспорт і місто. А там, де вони просто існують поза всіма системами, маємо хаос на тротуарах і петиції про заборону. Тож висновок нашої розповіді буде швидше не про самокати, а про міське управління загалом. І про те, що проблеми можна вирішувати по-різному. Забороняти через голосування, як зробили в Парижі, або регулювати і робити частиною системи, як в Берліні. Треба прийняти якесь рішення, бо наші міста зараз десь посередині. Правила наче є, але, як то кажуть, без зубів. Тим не менше, коли місто займається тим, що розвиває інфраструктуру для електросамокатів чи велосипедів, воно розвантажує громадський транспорт та зменшує витрати на нього. А ще поліпшує транспортну доступність та безбар'єрність, покращує туристичну привабливість, збільшує прибутки малого бізнесу та надходження податків до місцевих бюджетів. Таким чином краще стає не тільки конкретному пішоходу і любителю самокатів, а всім, хто живе в місті. Можливо, ми колись навіть побачимо єдині платформи, де автобус, метро, велосипед і самокат будуть частинами одного міського маршруту. Це дасть місту більше простору і можливість дихати вільно, як буквально, так і образно. Тож, якщо вас дратують самокати, скоріше за все, це не буквально ця штука на колесах і навіть не нахабний водій, а відсутність порядку навколо цього всього. І це вже питання до міста, а не якогось конкретного райдера. Тут ключове те саме, що й в нашій розповіді про паркування. Зручно має бути всім, незалежно від того, на чому ви їздите і де ходите пішки. Дякуємо, що дивитесь, коментуєте і ставите вподобайки. Порекомендуйте нас своїм друзям, а ми поки підемо робити нові цікаві відео.